Всім привіт-привіт! Ви на каналі U-Games. Мене звати Ігор, поряд Юля. І перед нами Orion Дуель. Це дуельна гра, як вже зрозуміло, з назви. Гра від Matagot і в локалізації Woodkid Games. В принципі, є в нас у Юлі є улюблена гра, вона називається Gemblo. І коли ми побачили цю дуельку Orion, чомусь у нас одразу прийшла в мене, в будь-якому разі, асоціація відбулася з Gemblo. Ну, можемо подивитися, насправді, наскільки вона близька чи не близька, по Gemblo в нас є вже на відео, на каналі відео. Ну і відповідно, зіграємо сьогодні в цю дуельку, в Orion Duel. І я буду грати за синіх. У мене ось такий набір тайліків, і Юля буде за помаранчевих грати, в неї ось такий набір. Вони дзеркальні у нас. І насправді, що треба зробити в цій грі? Ми в цій грі будемо викладати тайліки, і нам потрібно зробити наступне. Або з'єднати сузір'я на протилежних частинах таким дорожкою, яка не переривається. Або об'єднати в одному безперервному, не знаю, як це правильно сказати, там всесвіті 4 галактики, або якщо ви змогли 4 чорні діри об'єднати в одному, ну, у цьому в одній галактиці, в одному там безперервному поєднанні ваших кольору вашого опонента, то він програє автоматично. В принципі, це, мабуть, і все. Основні такі правила. Ну що, Юль, давай розставляй галактики. Галактики можна розставляти. Між ними потрібно мінімум 2 клітинки, щоб було. Тобто, ну, вони не можуть бути поряд. Очевидно, це зроблено для того, щоб якось гра відбувалася. Куди останнього? Ну, дивись. Ну, нехай тут. Тепер я, оскільки Юля виставляла галактики, я тепер виставляю чорні діри. Тут та сама історія, що вони не мають бути ближче, ніж за 2 комірки, але є ще нюанс, що вони не можуть бути впритул до галактик. Тобто мінімум одна клітинка до галактики має бути, і тому якось давайте отак от їх пороставляємо. Тут 2 є, тут 2 є. Сюди я вже ніяк не поставлю, хай буде тут. Хай буде тут. Так, най буде десь тут і най буде десь тут. О! І той, хто виставляв галактики, вирішує, хто буде ходити першим. Я. Ну, давай. Звісно, я. Тайліки, давайте ще один важливий момент. Що тайліки ми можемо розставляти будь-де, тобто не обов'язково, щоб вони між собою були суміжними. Виставляємо як завгодно, але є величезне але, коли ми хочемо поставити під галактику або під чорну діру, то поряд вже має бути тайлік такого самого кольору. Ню-ню. Ню-ню. Угу. Прям так, да? Угу. Ну, дякую за галактику. Дивіться, оскільки вже викладений тайлик попередній, я ставлю... То взагалі-то моя була, ти не зрозумів. Що ти робиш? Я зрозумів. Моя, да, моя, ти ж сказав, моя, да. От моя, моя, моя. Моя, я для себе її робила. Що ти за людина? Я взагалі космоспрут. Угу. Це космічна дуелька. Так. Моє. Так. Моє. Розумієш? Не зовсім. Не зовсім. Тому роблю отаку дірку. Опа, тут прям справжня чорна діра. Угу. Несподівано, да? Цікаво. Що вимальовується? Так. І тут питаннячко. Угу. Що далі робити? Здавайся. Та щас. Я тобі пропоную здаватися. У
Моє. Ну, так. Да. Дивіться, вже вона в одному, в одній спільноті жовтій вже, до речі, жовто-блакитні. А? Бач, жовто-блакитні. Отак. Давайте отак от навіть зробимо. Дивись. Вже зібрала ти тут дві галактики. Якщо сюди ж додаш ще дві галактики, ти перемагаєш. Цікаво. Цікаво, але ж мені теж потрібні галактики в кінці кінців. Хіба? Так. Я ви, мені теж потрібні галактики. Що ти в мене відрізаєш? Я хочу забрати галактику. Навіщо тобі ця галактика? Бо це чумацький шлях. Там, де сонечко є. Ну, ось так. Поки Юля думає, може, можна вже ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишати коментарі до цього відео. І хочу подякувати всім тим друзям каналу, які вже долучилися до підтримки нашого каналу. Якщо ще не долучилися, є кошти після донатів на ЗСУ, то в описі до відео буде можливість долучитися до підтримки. Ну що, я зробив таку паузу для того, щоб ти придумала свій шикарний хіт. Так, я ж можу класти тайли на будь-яку... Так, да, не обов'язково, що вона стикувалася до тих тайлів, які вже є. Це накладаємо трохи цей, знаєш, як ото... Стратегічності. Ні, не стратегічності. Ти маєш якось викладати... Так покладу, ти забереш цю галактику собі. Ну, так ти поклади так, щоб не було поряд моєї синьої. Ось так, нехай так буде. Ну, добре. Так, ти хочеш забрати ту галактику, і що? І потім її кудись приєднати, мабуть, до цієї своєї спільноти. Ну, добре. Ми тим часом будемо робити щось. Не зрозуміло поки що, але щось будемо робити. Так. Що таке? Та що, ну хочеться ж перемог? Хочеться ж перемог. Тобто ти закрив мене від тієї, так? Да? Та я оце думаю, тебе закрити від тієї чи не закривати тебе від тієї? Ну така собі історія. Хочу я вам сказати. Ладно, давайте. Ти забереш зараз ту. Ну ладно. Ну так от роблю. Цікаво. Угу. Здавайся. Та щас. Чого б це то твоя дружина здавалася, скажи. Тут питаннячко, що ти будеш далі робити? Це залежить від того, яка в мене стратегія, чи притримуюся я цієї стратегії. Так, ти така якась дурня виходить.
Угу. Будемо тобі ось так. Ні, ну це було дуже некрасиво з твого боку. Вкрай некрасиво з твого боку. Чому? Пух. От. А так ти вже виграла. Можливо. Ні, я вже бачу, що ти виграла. Я вже бачу, що ти виграла. І не дала мені виграти. Навіть якщо я зараз там по максимуму перекриюсь, то нічого не зміниться, да? Прям зовсім нічого не зміниться. Да, да. Ну, ти виграла. Я тебе можу з цим тільки привітати. Тому що насправді так і є. Ну, я спробую, звісно, ще щось утнути. Ну, так. Да. А не зможу. Не зможеш? Не зможу. Зовсім. Зовсім не зможу нічого утнути від слова зовсім, навіть якщо я зроблю ось так. Ну, умовно, зроблю ось так. Мені здається, ти виграла. Можливо. Угу. Все, так, да, шансів в мене немає ніяких, тому що була б в мене трієчка на ну, всі мої сині, я б тут перекрився. А так я не можу це зробити. Якби в тебе була б тут хоч ще одна, ще дві діри, приєднані до тебе, то ти б не змогла, наприклад, ось цю зробити. Ну, все, тут варіантів в мене немає, навіть якщо я ставлю зараз ось так. Тобі сюди перекриває, ти можеш одиничку, в тебе одиничка є, ти можеш поставити і таким чином з'єднати дві. Да, да. Ти просто ставиш, отримуєш собі оцю чорну діру і таким чином просто береш і мене перемагаєш просто в хлам. Тому що я встиг тільки одну галактику забрати і все. І ти побачила, що я біжу сюди. Я хотів тобі тут якраз перекрити. Так, ну, да, я зрозуміла, що ти хочеш закрити, однак завдяки цьому я закрила тобі прохід. Да, абсолютно вірно. Бо я рухався якраз до, щоб об'єднати ці два сузір'я. Ну, ти мене випередила. Ось така в нас вийшла дуелька в Orion дуель. Досить швидка. Тут написано до 25 хвилин, але вона насправді грається дуже, дуже швидко. Ти бачите, буквально 10 хвилин нас. Партія. Купу чого ми не зіграли. Ще і... Варіативність. Ходів. Да? Угу. Які твої враження? Цікаво. Я взагалі-то люблю такі абстрактні ігри, коли потрібно ставити якийсь стайл, да, і перекривати, чи навпаки захопити щось. Тобто мені, в принципі, дуже подобається Гембло, і це мені нагадує її. Цікава гра. Угу. Така, стимулює мозок думати. Як піти? Потрібно дивитися не лише варіанти на захоплення галактик, да? А й також прораховувати наступні твої ж шляхи, як ти будеш викладати саме тайли, аби, можливо, десь перекрити, чи швидше за тебе десь забрати ту галактику. Можливо, зробити якусь пакость і дати тобі чорну дірку, наприклад. Угу. Цікаво. Угу. Ну, насправді, так. Да. Насправді вона схожа на Гембло. Схожа вона, тому що ти так само викладаєш тайлики, ти так само, в тебе є обмежене поле, ти маєш їх туди всунути. Вони досить універсальні, тобто це не як в Гембло, що є ситуація, коли ти не знаєш, куди впхнути ту чи іншу деталюшку, але при цьому, так, да, ти маєш слідкувати за своїми цілями, ти маєш слідкувати за цілями опонента. І, да, і от вийшло отак, от, що я не підказуючи зі свого боку, як завжди, що тут ти став такий, який, щоб я не міг тут нічого забрати в тебе цю галактику.
Да, ну, я сам собі. Варіативність є. Тобто, дивись, мені можна було б ще ось сюди додати, да? Тобто, цю забрати. І також було б 4. Тобто, абсолютно. Це також варіант перемоги. Абсолютно вірно. Тому ось така в нас дуельна гра. Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишити коментарі до цього відео. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!